Сонце і безвітряна погода – ідеальні умови для історичних змагань. Наша країна вперше приймає етап Кубка світу із лижних перегонів. Відбуваються старти на найсучаснішій українській трасі. Люди, які не скаржаться на обставини, а просто виходять і показують свої вміння. Перша частина кубка – це боротьба за нагороди на лижних дистанціях. Їх замкнула спринтерська гонка. Спортсмени, які їздять сидячи, долають 950 метрів, стоячи – 1,5 кілометра. Відрізок невеликий, але траса підготувала чимало труднощів, як-от круті повороти і стрімкі спуски. Як на мене, дві точки на старті і близько до фінішу є найскладнішими. На кінець треба зберегти рештки сил. Спершу учасники проходять крізь сито кваліфікації. Краще пробиваються у півфінальну стадію. Серед людей з ураженнями опорно-рухового апарату виїжджають по шестеро лижників. В групі слабовидящих спортсменів по 4 чоловіка стартують, тому що кожен спортсмен йде зі своїм гайдом, і, відповідно, кількість людей на трасі увеличується рівно в 2 рази. Для того, щоб не було паніки і суматохи, значить, кількість людей обмежено 4 спортсменами. Гайди допомагають слабозорим спортсменам на звук сприймати дистанцію та безпечно долати завади. Престижні старти зібрали більше сотні паралімпійців. На дистанції чути мови представників 18 команд. У фіналах напруга загострюється до межі. Особливо емоційним видався фінал у категорії «Стоячи» серед чоловіків. Тут українець Григорій Вовчинський лише на секунду випередив свого співвітчизника. Приходиться десь приймати рішення і викладатись на максимум, щоб добитись перемоги. І коли доля секунди, взагалі доля, навіть сантиметрів 20 вирішує, хто переміг, то найважчий кусочок цей на фініші. Серед жінок у цій групі взагалі увесь п'єдестал був синьо-жовтим. І найвище піднялась Олександра Кононова. Цілий день в такому напряженні, і коли вже пересік фінішну черту, то ти вже розумієш, що ти зробив на сьогодні все, що ти міг. В принципі, я не розподіляю сили, хоча потрібно. Я стараюсь так, якщо я сьогодні можу, значить я валюсь сьогодні на всю катушку. За підсумками лижних змагань очолила рейтинг українська збірна. На другому місці Німеччина, далі Франція. Наша команда завоювала 28 медалей. Серед них 10 золотих, 10 серебряних і 8 бронзових медалей. Тепер на цій базі розпочалась біатлонна частина змагань. А наступного року, кажуть організатори, є шанси провести на Львівщині чемпіонат світу. Нарічка Кулачковська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.